Лікарі з різних куточків області приїхали до Хмельницького. На профільній колегії говорять найперше про здобутки. Хірурги звітують про нові високотехнологічні оперативні втручання, які вдалося запровадити. В тому числі запровадження оперативних втручань ендоваскулярних, також втручання малоінвазивних оперативних втручань при патології кісткового апарату, в нейрохірургії. Директор департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич констатує ріст народжуваності. Додають оптимізму головні показники захворюваності. Їх вдалося утримати на рівні попередніх років. На 300 дітей більше народилося в області порівняно з минулим роком. У нас покращені показники по онкозахворюваності. Виявлено більше хворих при профілактичних оглядах, менше стало запущених хворих, зменшилась інфекційна захворюваність в області. Туберкульоз на рівні 2013 року за рік. Втім, поточний рік обіцяє бути важчим, ніж попередній, не приховують медики. По-перше, лікуватися стане дорожчим. Всі медикаменти закупляються по ціні долара. Лікуватися хворим буде дорожче тільки із-за того, що виросла ціна на медикаменти. А то, що було, залежало від медиків району, воно буде безкоштовно. Допомога буде надаватися в повному об'ємі безкоштовно. Традиційно більше уваги медики приділятимуть охороні материнства і дитинства, профілактиці інфекційних хвороб, туберкульозу, ВІЛ-СНІДу, серцевих недуг. Головний терапевт області констатує, з кожним роком збільшується кількість гіпертоніків. То я хочу звернутися до наших мешканців, щоб вони вимірювали артеріальний тиск, щоб вони постійно перебували під диспансерним спостереженням, тому що корекція артеріального тиску має значення до її наслідків, тобто негативних наслідків, таких як інсульт і інфаркт. Пріоритетним у роботі медиків залишиться напрямок реабілітації бійців антитерористичної операції. Серед головних проблем медицини самі лікарі називають низькі зарплати і недофінансування галузі. Сподіваються, що реформи, ініційовані урядом, покращать стан речей.